На продовження інформаційного блоку на 9-му каналі актуальне інтерв'ю. І сьогодні будемо говорити про заробітну плату. Наш гість сьогодні Ігор Осадчий, перший заступник начальника головного управління Держпраці у Дніпропетровській області. Доброго вечора нашому гостю. Давайте розпочнемо, визначимося. Ще раз нагадаємо, яка мінімальна заробітна плата у 2021 році і взагалі, що таке мінімальна заробітна плата? Що це за поняття? Щоб люди зрозуміли. В 2021 році з 1 січня мінімальна заробітна плата складає 6 тисяч гривень, і такою вона буде до 1 грудня. З 1 грудня 2021 року вона буде складати 6 500 гривень. Мінімальна заробітна плата – це мінімальний розмір, встановлений державою, який сплачується працівнику за роботу. Тобто мінімальна за місяць працівник має отримати мінімальну заробітну плату. Менше не можна. Він може отримати меншу заробітну плату тільки в тому разі, якщо він виконує якусь роботу, за яку йому буде визначена відповідна винагорода. Якщо це частково, так? Часткова робота, не повний обсяг, там як перелік якихось обов'язків, так, то це може бути менша сума, але це треба обговорювати з... Це встановлюється в договорі, визначається об'єм роботи, визначається, яка заробітна плата буде за цей, за цю виконану роботу. Але якщо працівник працює повний місяць, 40 часов на тиждень, то він повинен отримати мінімальну заробітну плату. Або більше, звичайно, краще. Або більше. Так, взагалі, які складові заробітної плати існують? З чого може складатися заробітна плата? Ну, заробітна плата складається з основної, додаткової та заохочувальної. Ну, основна заробітна плата – це взагалі та мінімальна заробітна плата, які працівники отримують за свою працю. Тобто за те, що вони працюють, вони отримують мінімальну заробітну, ну, мінімальну або вищу заробітну плату. Заохочувальні – це наші премії, там, стимулюючі виплати, які стимулюють працівника працювати краще. Якщо він працює краще, більше і вище, то він може отримати заохочувальне. Спочатку сказали «має», потім «може». Ну, може, бо це визначається в колективному договорі, це визначається у відповідних нормативно-правових актах локальних підприємств, такі як положення про преміювання або виплату інших. Тобто там визначається за що. Якщо працює, може отримати. І додаткові – це ті, що не встановлюються якісь гарантії, і ще, що може бути виплачено працівнику. Так. А як правильно виплачувати заробітну плату протягом місяця? Вона має ділитися на ті дві частини, які ми традиційно сприймаємо, там аванс і основну частину? Або ж це не обов'язково? Вона обов'язково повинна, ну, як визначено в законі про оплату праці та в кодексу законів про працю, працівник зобов'язаний отримувати заробітну плату, яка йому повинна виплачена бути не рідше, ніж 2 рази на місяць, і проміжок часу між 2 виплатами повинен становити не більше 16 календарних днів. Тобто роботодавець зобов'язаний виплачувати не менше 2 раз на місяць заробітну плату. Йому забороняється її виплачувати 1 раз на місяць. Це порушення, так? Це вже порушення, бо ця норма є імперативною, вона означає, що менше 2 нельзя. А більше можна. Більше ніхто не забороняє, він може виплачувати і 3, і 4, але не менше 2 раз, так, як ви і сказали, ми вже звикли, це заробітна плата і аванс, як ми їх називаємо. Вони мають ділитися на 2 рівні частини, чи як? Вони діляться в залежності від відпрацьованого часу і виконаної роботи. Тобто аванс менше, ніж основна заробітна плата, чи ні? Аванс менше. Менше. Так. Сума авансу менше. Так, які проблеми зараз у Дніпропетровському регіоні із заробітними платами? Ну, перша проблема – це все ж таки заборгованість заробітної плати. Так. Заборгованість заробітної плати. Ще є такі порушники? Ну, не ще, а постійно є. На жаль, вони є. На сьогодні, за даними статистики, у нас обліковуються
99 підприємств, які мають заборгованість по заробітній платі, і ця сума складає 337 мільйонів угу. на зараз. Але це тільки ті, що вам відомі офіційно, це так? Це ту інформацію, яку надає нам статистика. Це офіційна інформація. Так, ми під час проведення заходів державного контролю знаходимо ще ті підприємства, але ми орієнтуємося на офіційну статистичну інформацію, яка надає нам обласне управління статистики. Вона нам надає отакі цифри. І левова частка серед цих боржників, на жаль, це державні та комунальні підприємства. Навіть комунальні? Навіть комунальні. Да, є в місті Дніпро комунальні підприємства. Да. Ну, комунальних менше, ніж державних. Угу. Що з ними робити? Що треба робити? Як впливати? І коли це явище зникне? Чи може воно зникнути взагалі? Я, як представник Держпраці, не можу сказати, коли воно зникне. Да? Це більше питання до інших галузей. А що ми з ним робимо? Ну, у нас невеликий обсяг прав стосовно цього. Ми їх перевіряємо. По-перше, кожного місяця наші інспектори зустрічаються з представниками цих роботодавців, в яких є заборгованість. Кожного місяця вони складають відповідні довідки, розмовляють, проводять роботу щодо необхідності погашення. Подальше ми їх з періодичністю перевіряємо з питань заборгованості. І з урахуванням того, що в них є заборгованість, і ця заборгованість триває більше як місяць, ми накладаємо штрафи. Штраф – це три мінімальних заробітних плати. За кожного працівника? Ні. Взагалі? Взагалі, так. Да. Тобто 18 тисяч гривень? Так. Да. Це з урахуванням внесених змін до статті 265, і зараз визначено, що в разі наявності заборгованості з терміном більше місяця, штраф до суб'єкта господарювання ми можемо застосувати у розмірі трьох мінімальних заробітних плат. Але, накладаючи штраф, за підсумками проведення заходів державного контролю, ми ще також і повідомляємо відповідні правоохоронні органи, бо в Кримінальному кодексі є відповідні статті за невиплату заробітної плати, і ми за підсумками проведення заходів повідомляємо правоохоронні органи, щоб вони розглядали питання про відкриття кримінальних проваджень за невиплату заробітної плати, бо коли я зустрічаюся з суб'єктами господарювання, роботодавцями, я всім їм кажу, що ви ж отримуєте заробітну плату, да? Ви платите комунальні послуги, але вони всі забувають, що відповідно до закону про оплату праці, там зазначено, що заробітна плата повинна виплачуватися в першу чергу. Угу. А вже потім комунальні суб'єкти господарювання свіч. Повинні оплачувати свої комунальні послуги, розраховуватися з постачальниками і з іншими підприємствами. Угу. Да, і я всім зазначаю, що коли працівник не отримує заробітну плату, та навіть місяць, я вже не кажу за півроку, да, то він, ідучи на роботу, ну, він не думає про охорону праці, що йому робити. Він все ж таки думає, чим нагодувати свою сім'ю, а все ж таки працює на підприємстві. Да, і це може призвести до нещасних випадків. А що порадите робити працівникам подібних підприємств, якщо все ж таки існує заборгованість? Що людям робити, як захистити себе, свої родини? Ну, на жаль, окремому працівнику. Я зрозумів, так. Да. На жаль, у працівників, ну, працівника не дуже багато способів захисту, да. Та їх взагалі, ну, я вважаю, що небагато. Або звернутися до нас, да, і ми будемо проводити захід державного контролю, але це не надає. У нас є випадки, коли і за підсумками проведення роз'яснювальної роботи суб'єкти господарювання знаходять кошти і погашують угу. заробітну плату. Тобто впливаєте, так? Ну, намагаємося, да, намагаємося, бо я розумію, я теж мені треба годувати сім'ю, і усім треба годувати. Люди працюють, вони повинні отримувати. За підсумками заходів державного контролю нам вдається, що ми ж спочатку проводимо захист контролю і зразу штраф не накладаємо. Ми зараз надаємо термін
там місяць, два, три можемо надати роботодавцю з метою погашення. І якщо він в цей термін погашає заробітну плату, то штраф до нього не застосовується. І в деяких відповідях це спрацьовує. Да. Ну і ще куди працівник може звернутися, тільки до суду. Тобто він може звертатися... Окремо від свого імені на підприємство, так? Так, він може звертатися самостійно, особисто подавати позов про стягнення заробітної плати і потім вже з цим рішенням звертатися до виконавчої служби. Угу. Ну, більше він нічим собі допомогти не може. А вам відомі такі випадки, коли люди звертаються з позовами до суду? Окремі працівники окремих підприємств? Ну, за останні два роки до нас надійшло два таких судових рішення. Ну, тобто, я думаю, що не всі нам їх направляють, да? Бо справа в тому, що рішення суду, яким з роботодавця стягнута заробітна плата, заборгованість по заробітній платі, для нас також є підставою для накладення штрафу. Угу. Тобто, якщо працівник в судовому порядку стягнеть роботодавця заборгованість по заробітній платі, буде то той винний вже автоматично. Да, то і рішення, і у нас по нашим нормативним актам визначено, якщо до нас надійде рішення суду, то це без проведення будь-якого заходу, ми просто накладаємо штраф. Ну, за останні два роки це було два рази всього. Угу. Я думаю, що працівники просто не направляють, бо, ну, я розумію, що їм, перш за все, треба отримати заробітну плату. Невигідно, мабуть, так. А чи є випадки, коли до керівництва, взагалі до підприємства, застосована кримінальна відповідальність за несплату заробітної плати? Про те, що ви сказали, не штраф, а вже кримінальна відповідальність. Є такі випадки? Ну, не впливова сума. Ну, що це за сума? 18 тисяч гривень для підприємства? В 2019 році було більше, ну, але... Знову-таки, за останні два роки від Національної поліції, куди ми звертаємося, да, направляємо, не надійшло ні одного повідомлення, що когось притягнуто. Угу. Тобто, а що, ви сказали, що в 2019 році була більша сума, її зменшили? Наприкінці 2019 року було внесено зміни з метою зменшення тягаря на бізнес. Угу. Це в зв'язку з карантином? Чи, ні, чи це взагалі було зменшено Верховною Радою. Був такий законопроект про внесення змін до статті 265, там і ще до деяких нормативів щодо зменшення тиску на бізнес. От його зменшили, і після того, як його зменшили, збільшилась заборгованість по заробітній все платі. Для людей, мається на увазі. Все для людей, і як я кажу... Взагалі, коли ми от до ще карантину зустрічалися із Федерацією роботодавців, обладміністрація робила такі наради, і коли от Федерація роботодавців взагалі скаржилася, що от Держпраця, у вас такі великі штрафи, ви тиск на бізнес робите, то я взагалі казав, а чого ваші роботодавці бояться, якщо вони працюють легально, да? Ну от, хто боїться? Боїться той, хто не виконує вимог законодавства. Ті так, роботодавці... Йому не цікавий розмір штрафу. Так, да, так? Йому не цікавий, він не боїться. А той, хто не виплачує, порушує, ті усі бояться. От я і взагалі, і ніколи Федерація роботодавців не змогла мені відповісти, а чого вони усі бояться. Угу. Державні підприємства якої галузі переважно затримують? Ви сказали, усіх, що це державні підприємства? Ну, ви ж знаєте, у нас є заборгованість на ЮМЗ, на Макарова заводі. Так, да? Так. Тобто вони там погашають, вони надають нам. Тобто, ну, усіх є заборгованість на підприємствах, які зберігають запас для України. Там у нас є в Нікополі підприємство. Ну, промислові підприємства, вони... Немає якогось винятку в якоїсь галузі. Так, зрозуміло. Чи може зменшувати роботодавець заробітну плату під час карантину? Зменшувати або якось там затримувати? Не може. Це не закон. Не може однозначно. Тобто карантин не може бути приводом для того, не щоб може затримувати. Ми ж усі знаємо, що в Конституції записано, що кожна особа, людина має право на заробіток за виконаний труд. Тобто немає навіть
з урахуванням внесених змін до статті 60 Кодексу законів про працю, якою, як ви знаєте, внесли, визначили надомну роботу, дистанційну, там зазначено обов'язково працівник отримує заробітну плату. Тобто двічі на місяць повинні виплачувати, ніяких обмежень немає і посилання на карантин в законодавстві теж немає. Угу. Ще таке важливе питання про проблеми з виплатами заробітної плати. Таке ще заробітна плата у конвертах. У нас вже зникло чи ні? Ми це питання як таке не перевіряємо, але дуже багато скарг надходить про те, що не виплатили. Взагалі ці скарги до нас доходять від працівників, які звільняються. Так. І десь відсотків 70 ми розуміємо, що ці працівники, які скаржаться, що їм не всю заробітну плату виплатили, да? І вони пишуть, що я працював, отримував, а тут мені туди перераховували, тут туди. Частина – це працівників, які працювали без укладання трудового договору, тобто взагалі без договору. Да. Це ви маєте на увазі, це не в конвертах, це взагалі без оформлення на роботу. Це ж теж в конвертах, да? Так, вони їм платять теж в конвертах. Угу. Да? Бо більшість, ми можемо визначити, коли здійснювали такі виплати, тільки під час, коли нам надходять скарги. Бо ми, виходячи за цими скаргами на проведення заходів державного контролю, ми це питання не можемо довести. Бо роботодавці, відповідно до ведення бухгалтерського обліку, вони нам надають той перелік документів, в яких визначено, що так, працював працівник, угу. У нього, відповідно до штатного розкладу, була от така заробітна плата. Угу. З урахуванням те, що зараз 90% перераховують на банківські рахунки, вони надають, ось в штатному розкладі було визначено там така заробітна плата, уся заробітна плата йому була перерахована. Да, працівники пишуть в своїх скаргах, а от мені доплачували. Так, Але довести ми це не можемо. І він не може вимагати доплату. Не може. Він це питання може вирішити знов-таки тільки в суді, встановивши факт отакої виплати. Доводити тільки в суді. Тому, коли працівники погоджуються на такі умови праці, вони повинні розуміти, що ту заробітну плату, яку вони отримують, так звані, в конвертах, да, вони не завжди зможуть її отримати. Так само це питання погано і для роботодавця. А чия відповідальність взагалі, чи є вона за зарплату в конвертах, і чия, роботодавця чи обох? І працівника, і... За нашими нормативно-правовими актами немає. Такої відповідальності? У нас у Держпраці. Угу. У Держпраці не визначено такий, що виплата, бо ми не можемо це питання довести. Да? Угу. Це ж все ж таки питання або судове, або кримінального. Так, судочинство, розумієте? У нас немає таких прав визначати вона в конверті, не в конверті, і штрафи на це накладати немає у нас повноважень. Тобто ви наглядаєте тільки за своєчасністю виплати, так? Так, своєчасністю, розміром, тобто тільки за тими питаннями, які визначені Кодексом законів про працю. Вашою компетенцією. Да. Давайте ще раз наприкінці нагадаємо, куди можна звертатися громадянам, якщо він вважає, що питання виплати заробітної плати щодо нього порушено. Що йому робити? По-перше, вони можуть звернутися безпосередньо до нашого головного управління або до відповідних відділів у наших регіонах. Це місто Дніпро, місто Павлоград, місто Нікополь, місто Кривий Ріг і місто Кам'янське. Там у нас є відділи, вони можуть звернутися туди або безпосередньо до головного управління. Ага. Також вони можуть звернутися до органів місцевого самоврядування, відповідно до будь-яких органів місцевого самоврядування, тобто міських, сільських, селищних, об'єднаних територіальних громад. Відповідно до недавніх змін, усі звернення, які надходять до
органів місцевого самоврядування, по яким органи місцевого самоврядування не мають повноваження, вони повинні направити до нас. Угу. Тобто, все одно прийде до вас. Так, да, вони все одно направлять, і це буде швидко, електронною поштою, тобто не треба кудись їхати. Угу. Також будь-який працівник може звернутися на урядову гарячу лінію нашої облдержадміністрації. Там теж приймають ці звернення, направляють до нас, ми їх розглядаємо. І урядова гаряча лінія Кабінету міністрів України. Вона теж працює дуже гарно, люди туди звертаються, і ця урядова гаряча лінія направляє за територіальністю відповідно до областей, і ми зразу розглядаємо. У вас немає карантину там такого, щоб люди там зверталися? У нас є карантин, але тільки для проведення особистого прийому. Так. Але звернення письмові ми розглядаємо. У нас карантин тільки на особистий прийом. Угу. Дякую, зрозуміло. Я думаю, що повна інформація з цього питання прозвучала. Дякую. Я ще раз дякую нашому гостю. Нагадаю, сьогодні говорили про заробітну плату. Перший заступник начальника головного управління Держпраці у Дніпропетровській області Ігор Осадчий був гостем нашої студії. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До побачення.